Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо налисники, так як їх готують в Одесі. Маленькі, тоненькі, з сирною начинкою всередині і запечені в духовці. Виходять ніжні, м'які, ароматні і, чесно скажу, дуже смачні. Починаємо. Спочатку тісто для млинців. У миску розбиваю 2 яйця, додаю дрібку солі і столову ложку цукру. Перемішую вінчиком. Далі пів склянки молока. Краще, щоб воно було кімнатної температури або ледь тепле. Так тісто буде більш еластичним і без грудочок. Тепер додаю склянку борошна. І обов'язково просіюємо. Не пропускайте цей момент. Просіяне борошно краще з'єднується з рідиною. Це не просто традиція, це реально працює. Перемішую. Виходить густе однорідне тісто. І тепер частинами вливаю решту молока. Перемішую. Додаю 2 столові ложки олії. Тісто готове. Ось така консистенція. Рідке, гладеньке, без грудочок. Залишаємо його відпочити на 20-30 хвилин. За цей час воно стане більш еластичним і млинці не будуть рватися. Поки тісто відпочиває, зробимо начинку. Кисломолочний сир перетираю через сито. Або можна подрібнити блендером, або навіть товкучкою, якщо сир зернистий. Додаю ванільний цукор і звичайний, за смаком. І 1 яйце. Перемішую. Якщо маса здається суховатою, можна додати ложку сметани. Я так і зробила. Тепер родзинки. Я їх заздалегідь промила і залила окропом. Вони вже м'які. Додаю до сиру, все перемішую. Начинка готова. Повертаємось до тіста. Сковороду добре розігріваю. Змащую олією тільки перед першим млинцем. Ми ж уже додали олію в тісто, цього вистачить. Смажимо з обох боків. Виходять тоненькі, ніжні, еластичні млинці. Саме те, що треба. Ось така гарна стопочка виходить. Накриваю їх мискою, щоб краї не підсихали. Беру форму для запікання, змащую розтопленим вершковим маслом. На дно млинець і ще половинка збоку. А тепер найцікавіше. Млинці ріжу на 4 частини. На кожну чайна ложка начинки. Загортаю від широкого краю до вузенького. Подивіться, які вони маленькі, прямо на один укус. Налисники розміром з мізинчик. До речі, самі такі маленькі налисники популяризують одеські ресторатори. Фудблогери підхопили, і от я теж жертва соцмереж, готую оцю мілкоту. Але вона варта того, повірте. Між іншим, цікавий момент. Коли я сказала чоловіку, що готую налисники, він перепитав, а що це? У нас на Слобожанщині казали просто «млинці з сиром». Слово «налисники» не вживали. Я навіть запитала в гуглі. Він каже, що територія налисників – це захід і центр України, а на сході та півдні кажуть млинці і вказують начинку. А як у вас? Як ви називаєте цю страву? Напишіть в коментарях, дуже цікаво почитати. Повертаємося до справи. Укладаю налисники в форму щільно один до одного. Перший шар заповнила, змащую розтопленим вершковим маслом. Скручую далі, укладаю другий шар. У мене вийшло 2 шари. Зверху знову масло. Масла не шкодуйте, воно просочить млинці і вони будуть неймовірно ніжні. Духовка вже нагріта. Накриваю форму фольгою і відправляю в духовку 170 градусів на 40 хвилин. Ось вони готові, які ароматні. Вони не засмажені, а томлені. Це зовсім інший результат. Дивіться, маленькі, ніжні, м'які, просочені вершковим маслом. Кожен буквально на один укус.
Давайте розріжемо. Солоденька, м'яка начинка всередині. А так смачно вмочати в сметану. Оце якраз про них кажуть – тануть у роті. Якщо ще не пробували такі налисники, обов'язково приготуйте. Так, вони вимагають часу, але результат того вартий. Напишіть потім, як вам смак. Дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд, буду рада вашим коментарям, вподобайкам і підпискам. Смачних вам страв і гарного настрою! До нових зустрічей!